здоров'я. Сьогодні 10 листопада, ранок. На вулиці у нас всього плюс 6. І, як завжди, по п'ятницям ми робимо огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Ситуація дуже важка, але треба розповідати, як є, бо на що ж ми тут і. і Воюємо і розповідаємо вам, щоб ви були в курсі подій, що відбувається саме тут. То хочу вам сказати, що тиждень, що пройшов, був дуже-дуже важкий. Бо ворог саме на цьому тижні пішов в атаку практично по всім напрямкам на Бахмутському напрямку. Є і невтішні моменти, але зараз почнемо. З ареха васильівки На ореха васильівки лінія оборони у нас не змінилась. Ідуть бої, але ворог так і не зміг прорвати нашу лінію оборони саме на ареха васильівки Ідемо нижче по мапі, і у нас де Берхівка Хромова. То хочу вам сказати, ворог дуже сильно нас відкинув саме від берхівки, то вже немає сенсу казати, що біля Берхівки чи Хромового, бо ворог практично е зрівняв е лінію фронта, і бої будемо казати напроти селища Богданівка. То сильно відкинув, хочу вам сказати, нас саме на цьому напрямку. Дуже багато вони туди кинули резервів своїх і пішли дуже такою тучою. І, ну, хочу сказати, там не, не змогли втримати те, що ми вклинилися саме з північної сторони Бахмута. Далі у нас Курдюмівка. На Курдюмівці у нас немає. Ніяких просувань лінія оборони стоїть міцно. Ворог там не зміг просунутися. В, район в районі Андріївки у нас є успіх в цьому районі. Ми остаточно відкинули ворога за залізничну колію та вже там укріплюємось за залізничною колією. Вже там дуже міцно стоїть наша оборона за залізничною колією. А ось в районі Кліщівки. Тут таке творилось. Хочу вам сказати, ворог просто сунув всім, чим можна. Ну, всім чим можна, це, вони тільки піхоти йдуть, але багато піхоти було і дуже щільні обстріли, як з мінометів, так і артилерії ворожої було. Ворог з північної сторони Кліщівки прорвав нашу лінію оборони. Він перейшов. Залізничну колію та навіть почав укріплюватись на краю самої Кліщівки. Це було кілька днів тому і там зайшло близько 60 окупантів і ну, вибили наші позиції, наші каспеки, які там були. Але хочу сказати, що на даний момент ми їх відкинули знов назад. На сьогодні ворог не знаходиться біля Кліщівки, він відкинутий знов за залізничну колію. Справа в тому, що не тільки то, що там багато у них і артилерії, і піхоти саме на цей напрямок вони пішли, сказуються ще погодні умови, бо був дощ і спостереження. Дуже трудне було для того, щоб бачити ворога саме з квадрокоптерів. То ворог користується саме ще погодними умовами. Також хочу сказати, що ще один із нюансів: саме в цьому районі стоять ще інші бригади. Звіняйте, трошки простив, горло під ціло. Ще стоять кілька бригад, і ворог саме знайшов, де стики бригад, і він почав бити саме де стики цих КСП. Бо я по своєму досвіду знаю, що коли я знаю, що з лівої сторони стоїть інша бригада, то ми як-то не сильно туди дивимося, коли у наряді і надіємося, що вони дивляться. Також і з тієї сторони, теж знаю, що. Що з правого фланга інші стоять, теж вони пильнують. І так, друг на друга понаділись, можна сказати. І бувають такі ситуації, що ворог нащупує саме ці стики між двома бригадами. І туди він дуже сильно сунуть. Ось така ситуація по бахмутському напрямку. Так хочу сказати, що відрізок на Бахмутському напрямку, який на якому стоїть саме 93 бригада, то всі атаки ворога, які були, а їх в день до 30 штук атак було, то 93 бригада усі атаки відбили. Ворог там ніде не пройшов. То що залежить від нас, то ми тримаємо А так, Взагалі ситуація не дуже за того, що ворог постійно то вибиває. Якісь наші спостережні пункти, ми їх назад вибиваємо. А це ви розумієте, це і втрати з нашої сторони, і поранені це важко. Так, у ворога дуже багато втрат, бо ми їх всі, все ничимо. Але вони все резерви додають, додають, додавляють. Ми не можемо ризикувати своїми хлопцями і зневажати на їх життя так, як зневажає на життя. Солдатів Росії їх, їх керівництво. І хочу сказати, що і вони стугни там поставили, була уражена одна із автівок, яка евакуювала поранених хлопців, є втрати, є поранені. Дуже важко. І мені цікаво, що там розповідають, що. Привозять, скупують автівки для евакуації для медиків, саме броньовані. То хочу сказати, у нас їх я не бачу. Дайте саме броньовану техніку, щоб вивозити хлопців на нуль, привозити їм та вивозити поранених. Бо якщо була броньована техніка, то втрат не було. Атака, звичайна автівка, пікап, ну що його рознесло в хлам. Це дуже прикол, але ну, потрібна техніка, яка рятує саме життя. Також дуже багато мене питали після інтерв'ю Залужного, який він дав. Він каже, а що ти скажеш, що він так все розповів, ми так засмутились, що там все так погано, неоднозначно. Ну, хочу вам сказати, що чоловік вперше на публіку сказав правду, всю, як є. Те, що я вам розповідаю постійно, то залужний і сказав конкретно, що, що деякі прогріхи були і що нам потрібно для того, щоб перемогти. А я хочу підтвердити всі його слова і скажу, що так ми можемо перемогти ворога військовим способом, але нам потрібно дуже багато снарядів для артилерії, нам потрібно багато ракет, дальнобійних систем, і щоб просто вони були безлімітні. Тільки тоді ми зможемо влучати в їх артилерію, робити якісну контрбатарейну роботу. Лучати їх піхоту, не допускати, щоб були стрілецькі бої з нашими солдатами, щоб зберегти їх життя, і постійно їх добити, прирізати їм шляхи постачання боєприпасів та особового складу, то нам потрібна зброя. Якщо нам західні партнери дадуть багато боєприпасів, ми знищимо ворога. Це я вам точно кажу, бо у нас. Є потенціал, є мотивація. Ми знаємо, як це робити, але потрібні далекобійні снаряди, тільки це нам допоможе. Нам по чайній ложці, якщо це давати, це нічого не дасть. Нам вистачає снарядів і боєкомплектів всього, щоб стримувати ворога, тримати оборону і його ще там підщимлювати. Але щоб повністю його знищити, прорвати оборону, потрібні якісні далекобійні. Боєприпаси. То хочу вам сказати, щоб усі люди не зневажали, коли хлопці просять щось їм купити, кому автівку, кому обігрівач який-то, чи ще щось, потрібно постійно допомагати. Не, не треба зупинятися, а постійно працювати над тим, щоб ми. Зберігали життя та комфорт воювання наших солдатів. Та ми наближали нашу перемогу, і ми обов'язково переможемо. Бо ми не переможні. Слава Україні! Слава Зсу, а Путін Гандон.